Дуже спекотний день у Кривому Розі. Сотня тисяч людей залишилися без води через заборгованість комунального підприємства. Мова йде про 180 мільйонів гривень. Чому люди стали заручниками фінансового колапсу? Дивіться далі. Ранок у Кривому Розі виявився спекотним. Без води 30-градусну жару залишились більше сотні тисяч людей. Шукати порятунку городяни прийшли до водовозу. Проте і тут чекав неприємний сюрприз. Цю воду піти можна чи ні? Знімайте далі. Знімайте далі. Технічна. Неочищена вода у всіх шести бочках, які місто виділило на проблемні райони. Люди рятуються водою у магазинах. Найбільший попит на бутлі. Їх просто змітають із полиць. Води у Кривому Розі не стало через борг Кривбазводоканалу за електроенергію. Майже 180 мільйонів гривень. Комунальне підприємство винне ТТЕКу. У мерії звинувачують самих громадян, які вчасно не оплачують комунальні послуги. За всі услуги треба платити, тому як, коли люди не оплачують, виникає такі ситуації. Ну, а ДТЕК – це чесне підприємство, тому на нього рычаги можуть бути тільки зверху. Та люди переконують, послуги оплачують вчасно. Міська рада спільно із приватною компанією хочуть нажитися на Криворіжцях. Тому і спланували відключення води. Щоб населення було згодне на все, на будь-які борги, на все. Тому що от нема води і все, що ви зробите. Тим більше було вибрано час, коли така спека стоїть, от, коли це загрожує там епідеміями і так далі, і так далі. У мерії з цього приводу зібрали екстрену нараду. Вирішили із міського бюджету виділити гроші, аби частково покрити заборгованість перед ТЕКом. Тим часом водопостачання у Кривому Розі поступово відновлюють. Обіцяють проблему вирішити до ранку. Вікторія Слобода, Юрій Гинджало, 24 канал.